Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19.30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. В ефірі телеканалу НТК інформаційний підсумок п'ятниці 6 січня. В студії працює Ольга Гриджук. Мої вітання сьогодні у подіях ви побачите. У Коломиї розпочали видавати талони на проїзд у громадському транспорті. У благодійному фонді «Карітас» привітали діток із різдвяними святами. Автентичний різдвяний обряд «Драниця» з села Саджівка, що на Коломийщині, подали до внесення національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Тепер про це та інше більш детально. У Коломиї розпочали видавати талони на проїзд у громадському транспорті. Отримати їх можна у місцевому ЦНАПі та його відділеннях у селах Коломийської громади. Діє така програма компенсації проїзду для пенсіонерів та пільговиків у Коломиї із 2017 року. Компенсаційні талони на проїзд у громадському транспорті Коломийської громади розпочали видавати на початку цього року, 2 січня. Отримати їх можуть пенсіонери та люди з інвалідністю 3-ї групи. Окрім цього, є низка інших категорій, розповідає керівниця управління соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Кількість талонів така ж, як і минулоріч – це 60. Які дають право безкоштовного проїзду по території нашого міста, а також жителі сіл, які приєдналися до нашої громади, теж мають право на отримання таких талонів. Для зручності, як і у минулих роках, так талони є різних кольорів. Отримати талони можна у Коломийському ЦНАПі або у його відділеннях в селах громади, продовжує Людмила Яремчук. Для цього необхідно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та документ, що затверджує право на пільгу. Це може бути пенсійне посвідчення чи документ, який підтверджує інвалідність. Якщо ми говоримо про пенсіонерів за віком, пенсіонерів, які отримують чи пенсію, чи допомогу соціальну 3-ї групи інвалідності, ветерани військової служби, дітки з багатодітних сімей. Ці категорії на підставі компенсаційних талонів мають право на переїзд. Вийшли на пенсію за вислугу років окремі, так, категорії працівників, але вони досягнули уже пенсійного віку. Мають право чи ні? Так, мають право проїзду на підставі компенсаційних талонів. Але якщо ж пенсіонери є за вислугу років, але отримують пенсію не на загальних підставах, так, а з інших підстав, наприклад, військова пенсія, як ми говоримо, то такі особи не мають права безкоштовного проїзду. Але теж є така категорія осіб, які отримують пенсію по втраті годувальника. Тобто теж при досягненні 60 років і при отриманні пенсії на загальних підставах право безкоштовного проїзду будуть мати також, але на підставі компенсаційних талонів. Людям з інвалідністю першої і другої груп отримувати талони не потрібно. Вони мають право безкоштовно користуватись громадським транспортом, продовжує Людмила Яремчук. Особи з інвалідністю першої і другої групи, бо дуже багато саме від них є запитання, мають право безкоштовного проїзду на підставі пенсійного посвідчення або посвідчення, яке отримане в управлінні соціального захисту. Їхня кількість проїзду так є необмеженою. Достатньо тільки мати посвідчення, яке дає право на пільги. Ольга Гриджук, Андрій Гарашчук, події НТК. Різдвяні подарунки для діток у благодійному фонді «Карітас» привітали діток вразливих категорій із різдвяними святами. Добрий час. Я різдвом вітаю вас із вечерею святою, із Понад 10 років поспіль «Карітас Коломия» спільно з чеськими партнерами дарують діткам із вразливих категорій подарунки напередодні Різдва. Цьогоріч пакунки отримали понад сотня дітей, переважно з Коломийської громади, розповідає заступник директора «Карітас Коломия» отець Василь Латчук. Наші партнери «Карітас Оломоуц», котрі щороку постійно підтримують нашу діяльність, і вони там проводять подібну збірку, як і в нас традиційно, це відбувається перед Миколаєм, вони проводять такий різдвяний подаруночок, де люди купляють речі, котрі необхідні дітям, їх формують у
подарунки і відправляють сюди в Україну. Вихованка Карітасу 10-річна Соломійка зізнається нашим журналістам, що була трішки чемною цього року. За це Святий Миколай приніс дівчинці усе, що вона просила, навіть більше. Просила мука, кросовки. А він як іграшкова катай, а він мені принес замальовки. Сумочку іграшкового кота. Всіма цими сім'ями і не тільки Карітас Коломия опікується протягом року, каже отець Василь Латчук, і додає, це останні подарунки різдвяно-новорічного циклу. Розпочинається із акції «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей», потім це було більше 1200 дітей, потім більше 300 дітей за підтримки з Карітасу Словаччини також отримали подарунки до Миколая. Тепер ще 100 дітей, 101 дитина отримує подарунки від Карітасу Оломоуц. І також ще будуть продуктові набори для дітей у складних життєвих обставинах, котрі будуть роздаватися по всіх громадах Коломийської єпархії. Це ще 600 дітей отримує допомогу. А Ісус, маленький дявла, послабить ваше життя. Юлія Марциновська, Сергій Угрин, події НТК. Автентичний різдвяний обряд «Драниця» з села Саджавка, що на Коломийщині, подали до внесення національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Це зробило управління культури та туризму Коломийської міської ради. У ратуші вважають, що така унікальна традиція заслуговує стати відомою та захищеною державою, адже такого дійства більше ніде не побачити. 7 січня на Різдво ввечері хлопці приходять з драницею. Це величання господаря, величання газдині, величання дівчини гречної. І завжди це була для дівчат честь. Чим більше драниць, тим більше разів дівчина гречна, тим більше у неї приводів для гордості. І піти в драницю – це вважалося так само для кожного хлопця великим досягненням. Дівчата дуже чекають хлопців. Всі кутки в домі мають бути протерті, все має бути ідеально чисто, тому що вони знають, що під час драниці хлопці не тільки величають дівчину, вони ще придивляються собі наречену. За ніч може бути від однієї до 6-7 драниць у хаті. Тому що драниці є різні, кожен хлопці збираються по кутках, де вони живуть. Коли вже стемніє добре, тоді хлопці збираються десь в одній хаті, у когось з них, роблять репетицію і вже вирішують, яким вони маршрутом будуть йти. Маршрут той може пролягати через ціле село, від ліжнього до горішнього боку, а село на 7 кілометрів, так що можна знаходитися довго. Є такі, що дівчата сусідніх сіл, то вони також стараються їм привезти драницю. Приходять до тієї хати, де живе дівчина. Під вікном вони колядують колядку для господаря, і там його величають славенжі, є ти, пане господарю, в цім домі. Отче, дома, дома, й пане господарю, славеннє, ейже славеннє, пане господарю, всім дом. А слуги нам кажуть, що нема дома, славеннє, ейже славеннє, пане. Поки вони колядують, світло в хаті не включають. Коли вже починають віншувати, включається світло, і господар виходить на поріг з колачем. Після того, як господар вийшов з колачем, Береза приймає колач у руки, заходить до хати, кладе колач на стіл, віншує щастям, здоров'ям. Тоді вже, залежно від скільки є гречних в хаті, співають особливу колядку для дівчини, драничну для дівчини. Їх є кілька, є «Ой у саді-саді», є «Ой по горі-горі», є «Дзвеніла вода» і колядка спеціально для газдині, для заміжніх жінок, «Ой там у Києві», «Ой там на риночку».
Гречною може бути будь-яка дівчинка. Вона може бути тільки новонароджена, вона може бути вже 20 років, більше. Тобто, не, якщо у хлопця народилася тільки сестричка, то він, звісно, їй приведе драницю. Так само, якщо племінничка, наприклад. Однокласники ведуть однокласницям, тобто від 10 років так і більше. А вже коли старші, вже хлопці і дівчата, то вже знають, що як хлопець з дівчиною зустрічається, то він їй веде драницю. Хлопці, які ще такі підлітки, то вони самі грають на музичних інструментах, грають це переважно бубон і гармошка. А вже коли вони старші, то вони наймають музик. Так само молодші ходять за гроші, стараються обійти як найбільше хатів, то вони поколядували, взяли гроші і пішли. А старших беруть за стіл, але це при тому, якщо вони заколядували, припирай драбину, лізь по солонину і так далі. Та той хлопець, який бере калач і він чує господарів, і який відповідно бере потім гроші, називається береза. Він переважно має бути такий, який вміє сказати, вміє привітати. Коли вже хлопці посиділи за столом, поколядували, поспівали. Так як музичні інструменти є, вони можуть потанцювати з дівчатами. І таким чином драниця триває до 8-9 ранку, деколи й довше є, що люди йдуть до церкви на службу, а хлопці ще йдуть з бубнами, з цимбалами, їм йдуть на зустріч, ну, тому що, що тільки тепер вертаються додому. Закінчувалася драниця завісою, це у певній хаті рахували вже гроші, ділилися грішми або розраховувалися з музиками старші хлопці. Драниця – це унікальний звичай, хлопці його дуже люблять, і це є дуже престижно піти в драницю. Це найяскравіші спогади у хлопців з їхнього парубоцтва, коли вони ходили в драницю, що там в них було, що там в них було смішного, що в них там було веселого. І це необхідно зберегти, це є наша родзинка, це є наша така традиція, якої немає ніде більше. Якщо ви проїжджаєте дорогою з Коломиї на Буковель, то обов'язково будете минати село Саджавка. А якщо ви їдете з 7 на 8 січня, то ви будете чути з усіх кінців села, як лунає гармошка, бубен, цимбали, як зусюди чути голоси хлопців і колядки. І в нас відбувається автентичне дійство драниця, яке ви не знайдете більше ні в одному селі України. Це така традиція, яка передається з покоління у покоління вже століттями, або це є наша культура, і це те, чим ми пишаємо. На прохання глядачів у Коломиї знову покажуть сімейний мюзикл «Сім збуків Різдва». Нагадаємо, у постановці беруть участь майже 100 артистів, актори театральної майстерні «Фотежур», музиканти Коломийської малої філармонії, військового оркестру «Едельвайс» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, двох місцевих музичних шкіл, танцівники колективів «Ерідан» та «Дивограй». Черговий показ відбудеться 12 січня у Коломийській малій філармонії «Сокіл». Початок о 15-й годині. Далі анонс від головної героїні мюзиклу, акторки Адріани Салівановою. Мама з сином чекає татка з війни, Різдво. Вони нібито тримаються, але насправді все одно є якась нотка жалю, що сім'я не разом і якось хотілося б по-іншому. Мама намагається сина не допускати в розпач. Вона його підтримує, давай щось робити. І, власне, ці нотки, оці звуки дива в цьому допомагають. І в кінці все ж допомагають навіть вірити. І в кінці все ж таки стається диво. І татко повертається. Тато! Сину! І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресою, яку зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!